А я хочу сказати за людей. Вони декілька тижнів тому уряд відмінив постанову, яким стримував ціни на найважливіші продукти харчування. Для пока на 3 місяці в рамках експерименту. Хліб, да. Це зробили як... А в чому експеримент? Ви вірите, я не розумію, в чому експеримент. Бо я бачила в Києві, як людина брала, відрізала два кусочка хліба, навіть не четвертинку. Тепер на хліб відпускаєте ціна. Якщо сьогодні статистика говорить, що в той пенсії 1300 гривень, сьогодні 56% – це продукти харчування. І ми ще відпускаємо на хліб, на молоко, на крупи, я вважаю, що це є дійсно геноцид. Там не зроблено жодного кроку.